Медики і освітяни без зарплат. У Воловецькому районі на Закарпатті вже кілька місяців люди вчасно не отримують зароблені гроші. Хто цьому винен і як вирішити проблеми місцевих жителів, розбиралася Мар'яна Мартин. Більше як 11 років Марина Веклич працює вихователькою в дитсадку села Підполоздя. І вже третій рік поспіль зарплату отримує. І затримкою. Досі жінці не заплатили за серпень, аби прогодувати власних дітей. Чоловік Марини поїхав на заробітки. Маємо вдома також діток, треба й комунальні платити. Але, на жаль, якось так виходить, що приходиш на роботу і сумно, і жаль. Подумає про те, щоб переїхати із Жденієва і Михайло Цап. У школі, де він працює водієм, аналогічна ситуація. Другий місяць без зарплати. Ми виходимо своєчасно, виконуємо свої обов'язки, а влада не виконує свої обов'язки. І так чекаємо з дня на день, сесії на сесію, нам мають виплатити обіцянками. Директор школи каже, наразі не отримують вчасну зарплатню технічні працівники, а це 20 співробітників. Педагогічні працівники отримують регулярно заробітну плату, оскільки ми фінансуємося з державного бюджету. Трошки у нас проблема із технічним персоналом в зв'язку з тим, що йде фінансування з місцевого бюджету і не вистачає коштів. І така ситуація у всьому Воловецькому районі. Щоб виплатити всім освітянам зарплати, необхідно понад 5 мільйонів гривень. Наразі є тільки один. 8 сільських рад себе не забезпечують заробітною платою. Ми, обласна державна адміністрація, обласна рада нам допоможуть садочкам. Спрямують 2,5 мільйона. Ми починали свій рік з потребою. 28 мільйонів нам не вистачало при формуванні бюджету. І от ми потихеньку спрямовуємо всі кошти, які тільки маємо, спрямовуємо на заробітну плату. І якщо проблему освітян обіцяють вирішити, то ситуація із медиками Воловеччини складніша. Їм заборгувала держава. І район допомогти не може. На сьогодні у нас 70% серпня не проплачено, що складає 1 мільйон приблизно 400 тисяч гривень. Це вже п'ятий рік, отак, відколи медична субвенція у нас назавжди з заборгованістю. Районні керівники вже звернулися до обласних депутатів. До кінця місяця обіцяють виплатити зарплати освітянам. Якщо ж кошти залишаться, то розрахуються із медиками. Однак у листопаді заборгованість швидше за все знову зросте. Як вирішити проблему раз і назавжди? Тут наразі не знають. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.